Наш колектив пропонує вашій увазі ряд творів хорових, які ви вже знаєте. І, звичайно, багато для вас буде і несподіванок, і цікавинок, новинок таких, так би мовити. Тому я думаю, що дійство вас дещо вразить, ну і буде це приємним. Виключно український концерт, і саме назву має в'язанка українських пісень. В програмі будуть твори обробки народних пісень, а також твори українських композиторів.